У Дніпропетровську жорстоко побито волонтерку правозахисної групи «Січ» Наталю Борнякову. Учора ввечері троє чоловіків у капюшонах напали на дівчину, сильно били, обзивали і погрожували. Захищаючись, Наталя закрила обличчя руками і не бачила нападників. Волонтерку шпиталізували з численними синцями і струсом мозку. Сьогодні вона давала свідчення правоохоронцям. Наталя Борнякова з Донеччини у себе вдома у місті Старобешеве переховувала поранених українських бійців і за це потрапила у полон до терористів. Мене підтягнули троє мальчиків, ударили в сонячне сплетіння. І все, я поки задихалася, мене побили. Сказали, тварь, бандера укроповська, ти думаєш, тобі тут буде добре житися?